Це були ігри за вихід у фінал дитячої ліги України. В цьому році виходять 6 команд, в минулому році було 8, і ми потрапили до фіналу. В цьому році зменшився кількість фінальних місць, і тому ми змагалися, але, на жаль, не потрапили. Просіли лише 7 місце, програли в Вінниці господарям та Білій Церкві, виграли в Боярки, не вистачило декілька очок, щоб зачепитися 6 місце. У цілому дівчата виступили досить успішно, представляли місто Хмельницьке на всеукраїнських таких арені змаганнях.